Салям алейкум, привіт усім глядачам телеканалу ОТР, які дивляться нас як у тимчасово окупованому Криму, так і по всій Україні в різних країнах світу. Я намагаюся запрошувати в гості собі для інтерв'ю людей, які переважно активно діють у цій війні. Насправді у війні за все людство, не лише за Україну, але в першу чергу за нашу країну. І я дуже радий, що сьогодні знайшов час. Ми довго чекав, коли в пана Миколи буде час дати нам інтерв'ю, і ви вже бачите, що це пан Микола Карпюк. Для мене легендарна людина, один з засновників OneOnSo, активна людина, яка і зараз просто на війні. Салям алейкум, Микола бій. Здоров'я бажаю. Ну, знаєш, розповідай тоді, чим ти займаєшся зараз. Ти у війську, в однострої, зрозуміло, що ти у війську. Що можеш, розкажи, а далі вже подивимося, про що розмовлятимемо. Зараз я перебуваю на службі розвідзводу одного з батальйонів ЗСУ. Ось на цей тиждень, чому я не зміг так вийти на зв'язок, тому що цілий тиждень у нас були навчання, готуємося до ротації на даний момент. Так все, служба як служба, працює. Від початку війни я там працював в інших напрямках, забезпечував систему розвідки і коригування вогню для нашої артилерії, для авіації, для ракет. А потім був мобілізований і вже останній час служив. Саме розвідником, я правильно розумію? Так, у нас розвідзвод, окремий розвідзвод батальйону, і ми працюємо саме в напрямку розвідки. А скажи, будь ласка, просто цікаво мені, да й всім, я думаю, цікаво, чим, в чому специфіка військового розвідника саме, чим він відрізняється від піхоти, від, я не знаю, там, штурмовиків, від артилерістів, танкістів тощо? В чому тут справа? Розвідка дає чітку інформацію, має надавати чітку інформацію того, що відбувається в оперативному плані для конкретного бойового підрозділу. Для того, щоб забезпечити інформацію в свій підрозділ, ми використовуємо, звичайно, і дрони, і засилаємо свої групи спостереження. Це і робота по коригуванню вогню. Розвідка відрізняється від підрозділів бойових одним суттєвим моментом. Коли розвідники перебувають на бойових позиціях, на бойовому завданні, для виконання завдання враховується думка кожного члена групи. Є командир групи, є відповідна ієрархія в цій групі, але під час виконання бойового завдання враховується думка кожного. З кожним рахується. Якщо командир себе веде негідним чином, то розвідники мають право його ліквідувати і визначити між собою іншого командира, який поведе групу для виконання завдань. Така от коротенька різниця. А що, це так просто в статуті прописано, да, в розвідувальному? Так. Так. А що значить окремий батальйон розвідувальний? Тобто я зрозумів, що в кожній частині є своя розвідка, да? А ви окремий батальйон, це чимось відрізняється? Ні, окрема розвідгрупа батальйону. Батальйон. Так. Тобто ви батальйонна, фактично фронтова розвідка, я правильно розумію? Так. На даний момент досить довгий час наш батальйон приймав участь у виявленні ліквідації диверсійно-розвідувальних груп. В минулому році декілька разів були на нулі, а зараз знову готуємося до ротації. Ясно. Тоді, знаєш, як у розвідника запитаю. Як ти оцінюєш, наскільки це можна оцінювати в межах того, що ми знаємо, може ти більше знаєш, але все одно там всього не можна сказати в будь-якому випадку. Оцей такий, гучно прозвучавший, принаймні в медіа, рейд диверсійної групи, двох підрозділів, які складаються з громадян Російської Федерації, на територію Білгородської області. Я певен, що ти спостерігав із задоволенням, я думаю, за цим. Звичайно. З радістю і задоволенням я спостерігав за цим рейдом.
І ну, мені дещо відомо про діяльність цих двох підрозділів. Деяких людей я навіть там знаю, які причетні до їх формувань. Мені, звичайно, приємно те, що в середовищі росіян знаходяться ті, котрі справді виступають з розумінням ставляться до України як до незалежної держави, як до самостійної держави, і котрі пліч-опліч з нами воюють проти Московської імперії. Я би не сказав, що вони, ось ці хлопці, які з тих двох підрозділів, що вони там переконані, ну скажімо, на люди, які хотіли би знищення Московської імперії. Але тим не менше, я думаю, що в перспективі їм росіяни мають поставити пам'ятники, формувати на них на діяльності цих людей, формувати виховання своїх молодих поколінь. Росіян є одна глобальна проблема, яку потрібно усвідомлювати нам, бо це наш ворог. Якось в 99-му році я перебував в Сербії, в Білграді, і спілкувався там із інтелектуальною, такою культурною, інтелектуальною елітою сербів. І один письменник, він вже покійний, я не пам'ятаю, на жаль, як його звати, один їхній письменник сказав таку річ. Він з біллю, такою сердечною біллю сказав, каже, у нас, сербів, є одна глобальна проблема. Ми хворі імперськістю. Оця хвороба імперськістю є в кацапів. І вона буде, ну, від неї вилікуватися можна тільки через покоління. От. І ця от імперськість їхня, вона їх постійно штовхає на якісь завоювання. От я їм говорив, коли перебував в Каранях, оце в Кляндії, я говорив їм, цим кацапам, говорю, ви ж і самі по-людськи жити не можете, і іншим не даєте. От наведіть в себе порядок. І коли ви наведете себе порядок, ви настільки втомитеся від того бардака, ліквідації того бардака, який у вас є, що вам не захочеться вже ні Києва, ні Варшави, ні зовсім нічиїх взагалі територій, а просто захочеться нормально жити. Ну, Микола, от, Микола, так то ж працювати треба, розумієш? Тут таке ну річ. да. Погоджуюсь з тобою. Погоджуюсь з Микола, тобою. А люди. я тебе попереджував, що ти з кадру будеш вивалюватися, і ти це робиш. Да? Прямо можна попросити сидіти тобі? Да, Так. тебе, да. Дякую, бо ти гарно дуже виглядаєш, а так ось. Коротше, ну ось тоді я запитаю, якщо ти людей знаєш, ну це все ти, що ти сказав, є абсолютною правдою. Причому ти сказав через покоління. Ну я дивлюся зараз на угорців, так, які давно вже не імперія, да? Але сербів ти згадав, уже там ані виходу до моря немає, а нічого немає. Вже все там ручки, ніжки обрублено, все, да? А все одно в пам'яті імперська сутність вона існує. І Росія, яка була імперією там за замовченням, навіть коли так не називалося, ну мінімум 500 років, не мінімум, так це ну лікуватися буде важко. Але якщо ти вже згадав про цих людей, яких ти там сказав, деяких людей знаєш. Скажи, а чим переконання, психологія цих людей, які воюють на нашому боці, відрізняється від більшості росіян? От просто їхню мотивацію мені, ну я просто ніколи себе росіянином не вважав, тому мені просто важко. Люди уявити собі, як це працює ну, у свідомості. Вони росіяни, вони кажуть, ми росіяни, і в той же час вони воюють за Україну проти Росії, яка вона зараз є, проти фактично більшості людей, своїх співвітчизників. Взагалі, такої національності, як росіянин, ну, важко назвати, що таке існує. Чому? Тому що от я у суперечках з їхніми там докторами історичних наук просто казав, чому ви називаєте себе русскими? Ось ми, українці, з поваги до вас, називаємо вас ну, росіянами. То есть по-русски это имя существительное, а ви себе називаєте іменем прилагательним. Давайте, кажу, розберемося, звідки пішла Русь і як автохтони Русі називали себе. Я кажу, знаю тільки три імені: руси, русичі, русини.
Вони зі мною погоджуються. Чому ж ви русські? Хто говорив в ті часи, коли Київська Русь розширювала свої території і формувалася як імперія, хто тоді називався русским? Це були народи, котрі не автохтони Русі, котрі були завойовані або самі приєдналися в силу своїх безпекових обставин до Русі. Їх називали русскими, тому що вони ну, якби були підлеглими Русі. От ви, кажу, називаєте себе русскими, ти цим самим підкреслюєте те, що ви до Росії не маєте абсолютно ніякого значення. Заперечення тут немає. Це один нюанс. Другий нюанс. У них є дуже примітивна соціокультура, в котрій виховується від народження дитина. Ця соціокультура зводиться до простого. Є в Москві там на престолі цар-батюшка, який єдиний Бог Всесвіті, і окрім нього богів ніяких не існує, і всі решта його раби. Що він наказує, всі мають виконувати. Виконувати безпрекословно, як вони говорять. Відповідно, є по ієрархії слуги царя, вони паршиві в більшості, але ж їх треба так само слухати, бо вони на службі в царя, батюшки. І тому от звідси в них іде чинопочитання. В них немає розуміння права, свободи, волі людини. Вони всі раби. І оце от рабство, воно давить на підсвідомість десь кожної людини, він усвідомлює свою якусь певну меншвартість. І ця меншвартість, яка виховується суспільством, нав'язується суспільством від народження, вона спонукає їх до помсти іншим вільним людям за те, що вони не раби. Що я от раб, а ти не раб, і я хочу тобі помститися. Це от психологія, психотип Кацапа. Тому вони не можуть бути змінені. Але зверни увагу, Айде. Я спілкуюся і ти, мабуть, спілкуюся з багатьма росіянами, котрі силою обставин, коли відбувся розвал Союзу, залишились в Україні. Вони є громадяни України, у них мислення, у них менталітет зовсім інший. Так. Чому? Тому що кожна земля, кожен народ, кожна нація має своє енергоінформаційне поле, в якому і виховується людина. І ось ці от росіяни, які пішли двома цими загонами в рейд на Брянщину, у них змінена психологія, у них менталітет трошки помінявся від того московського, бо вони психологічно перебували в нашій атмосфері і вже починають відчувати себе людьми, відчувати, а людина – це вільна особистість, відчувати право свободи волі. Є в українській мові відповідник для кацапів, отаке просте слово «поторуч». Поторуч – це людина без душі, біоробот, зомбі. Ось цим словом «поторуч» можна назвати це населення Рашки-Федерашки. Ну добре, а про цих людей розкажи, ну може без імен, але хто вони? Яка в них мотивація в них конкретно зараз? Ось воювати, ризикувати життя. Ми ж знаємо, більшість росіян, вони хто втік, хто там типу проти війни, вони втекли в Литву, в Естонію, Латвію, Польщу, Америку, Францію, Німеччину. Там спокійно живуть, здають квартири в Москві, кажуть, що вони там проти війни, проти Путіна, але активно вони на боці України навіть бояться гроші збирати на підтримку Збройних сил України, а ці не бояться воювати. В чому тут, що це за люди? В кожному народі, в кожній нації є невеличкий прошарок суспільства, представники котрих відчувають свою відповідальність за власний народ, за власну землю, за власну країну. Це пасіонарія, національні пасіонарії. І от ті от росіяни, котрі зараз входять до складу цих корпусів, власне, вони є такими пасіонаріями. По-перше, вони народилися в Росії, побачили, в якому болоті вони живуть, що далеко не цивілізація, далеко не культура, далеко не людські стосунки. Вони виїхали в світ, подивилися на цей світ, вони зупинилися в Україні, побачили, як живемо ми, відчули зовсім іншу систему внутрішньо-суспільного життя. Їм це імпонує, і вони хочуть
навести свій лад в себе в Росії. Оце їх мотивація. Я не знаю, якби я родився росіянином і з моїм менталітетом, я би там або мене вбили, або застрелили, або все життя тримали в тюрмі, я би не змирився з цією системою. А як ти думаєш, ти говорив з ними, яка мета їхня остаточна? Ну за що вони воюють? Вони ж воюють, ну за Україну вони де-факто воюють, але ж вони думають про свою державу. Як вони про неї думають? Вони говорять так: ми хочемо, щоб Росія стала, по-перше, була без Путіна. От вони всі бачать основне зло у Путіну. І зрештою, я багатьом росіянам, коли навіть відбував покарання, говорив про те, що Росія це є приклад того, що не можна високопоставленого офіцера спецслужби робити президент. Оце яскравий приклад. Чому? Тому що у спецслужбі виховання йде за принципом, що кожен щось там в чомусь винуватий. І ось це яскравий приклад. Це перше. Друге. Вони ж усвідомлюють собі, багато із них усвідомлюють собі про той потенціал, який має на сьогоднішній день Російська Федерація як територія, це ж третина природних ресурсів. Вони усвідомлюють собі, що майже 1/7 частина території Землі, на якій сконцентровано третину природних ресурсів, але при тому всьому населення там зовсім мало. Що таке 140 мільйонів? Порівняно із 7,5 мільярдами населення всієї планети. І вони усвідомлюють собі, що потенціал у них є колосальний, і його можна реалізувати, і жити по-людськи можна тільки у зв'язці і за принципами, які вибудував цивілізований світ. Ось вони це хочуть. Я не скажу, що вони готові, я не скажу, що ці хлопці готові до розвалу Росії. Хоча багато вже хто із них усвідомлює те, що це неминучий процес, бо кожна імперія рано чи пізно розвалюється. Вони хотіли би зберегти свої території, хотіли би, щоб ці території розвивалися за цивілізованим принципом, щоб вони велися як нормальні люди у весь цивілізований світ, але для цього потрібно розвал Росії. Вони до цього поки що ще не готові. Знаєш, тут є така моральна пастка. Якщо ти там за свободу, якщо ти там за Україну, то що, да? То ти маєш відмовитись від самої ідеї принижувати інших. А Російська імперія, вона на чому будується? Ти абсолютно правильно сказав, що вони раби всі, так чи інакше, так? В них, наприклад, є таке показове речення, як куча людей. Ось це не можна сказати. В українській мові такого немає. Да? Куча людей. Да? Просто я сам позбавляюся таких сталих речень, які там на підсвідомості ще сидять з того часу, коли я там жив. І я з жахом просто думаю, що так можна казати про людей. Да? Але як в кожному рабському середовищі має бути раб трохи біліший за інших, трохи темніший, ще гірший, тощо. Тобто ось вони там теж всередині Росії, напевно, ти знаєш, ти ж був в Росії колись, да? Ну так, звичайно. Ось, в них там є чорні, вони нижче, там вузькозорі, там вони там, я не знаю, узкоглази, як це українською, а вони не такі, там буряти, вони всіх так чи інакше використовують у війні. Але все одно ненавидять один одного. І якось їм не вистачає сміливості сказати, що давайте всі будемо жити окремо і в рівному стані, ставитися один до одного як до рівного. Все одно вони хочуть, там, той Ходорковський все одно каже, я хочу підкорити Кавказ, тобто не вистачило ще, так? Тобто я хочу там того підкорити того, ми Якутію не віддамо. А чому, хто тобі сказав, що Якутія – це взагалі ти? І тощо. Ось як їх позбавити такого? Я лише, дуже короткий період я бачив, як вони із задоволенням розстаються з колоніями. Я пам'ятаю 91-й рік, коли вони волали просто. Україна пусть сама себе кормить, хватить кормити Кавказ, хватить кормити Азію. Я ж це все пам'ятаю. Потім вони трохи там повернулися до себе і знов почали зазіхати на інші території, на інші народи. Що має статися з ними,
щоб вони, ну як не знаю, як британці, як там французи, там німці сказали ні, ми залишаємося вдома і лише в своєму домі, а на інших просто не звертаємо уваги. Ми живемо своїм життям. Ну, цей процес дуже тривалий в часі. Це має пройти ряд поколінь для того, щоб вони змінили свою психологію. Це не відбувається протягом якогось одного дня, А там тут якогось одного тижня. перепрошую, Микола, справа ж не в часі, не лише в часі. Щось має статися, ну якось з Німеччиною сталося, да? Коли вони зрозуміли, що це тупик, просто це шлях в нікуди. Тобто, просто з часом нічого не зміниться. Треба щось статися, щоб сталося таке, що вони сказали, жахнулися, сказали, ну ні, все, ну на цьому крапка. Ну, Айдар, розумієш, тут все залежить від політичної еліти. Якщо політична еліта, ну от в Росії раптом сформується в Москві, прийде до влади чи там іншій якійсь столиці, бо я все-таки переконаний, що Москва буде зруйнована. От раптом в Росії прийде, сформується нова політична еліта із позитивним, вольовим, свободолюбивим мисленням, яка усвідомить, що імперія це той якор, який тримає суспільство від розвитку і не дає йому можливість вдосконалюватися. Ось якщо така еліта прийде до влади, от тоді, звичайно, суспільство воно ж мавпує поведінку політичної еліти. Кожен рядовий громадянин, він намагається наслідувати поведінку еліти держави, еліти нації. От. І тягнеться до неї, тому що відчуває в тому силу, кожен хоче бути причетний до сили. І ось ця еліта тоді змінить ментальність, дуже швидко змінить ментальність суспільства. По-іншому це не може бути. Ну тут, звичайно, що теперішні процеси, які відбуваються, вони пов'язані з тим, що ця імперія має просто розвалитися. Ми це усвідомлюємо. На жаль, це не усвідомлюють і цьому протистоять на сьогоднішній день сильні світу цього. Не забуваємо про те, що от чому так довго Російська імперія утримувалася. Навіть після розвалу Союзу і нас приїжджали американці, німці, там британці, що я пригадую, 91-й рік обговорювали від того, що ми відмовились від незалежності, бо ж ось Горбачов, прогресивний діяч і Совєтський Союз зараз піде демократичним шляхом розвитку. Ми сказали ні. Ми хочемо незалежності, і це відповідає усім міжнародно-правовим нормам. І ми її досягли. Так от, є таке поняття в світі, як статус-кво. Статус-кво був встановлений після Другої світової війни сильними світу цього для того, аби не допустити Третьої світової війни. Він полягав в тому, що між найбільш потужними транснаціональними корпораціями були розділені ринки сировини, ринки енергетичні, ринки робочої сили і ринки збуту товарів. І от розвал Союзу – це було глобальне порушення статус-кво. А зараз розвал Рашки Федерації як імперії – це теж глобальне порушення статус-кво. Але я вже бачу, як сильний світу цього починають усвідомлювати, що іншого шляху, як розвал цієї імперії, не існує для подальшого розвитку людства. Бо існування цієї імперії – це є загроза якраз для створення нової світової війни. Ну, я Вони думаю, такі є. Ну, усвідомлюють, вони ще усвідомлюють, що є Китай, є велика проблема китайська насправді. Вона масштабно більша з Росією, але Росія вона токсичніша. І ну, без Росії, ну як вона є зараз, простіше буде вибудовувати там конструкцію протистояння Китаю. Бо Росія взагалі ж вона не виконує жодних обов'язків, вона не дотримується до договорів. Ну тощо, да? Китай тут більш передбачений в цьому бою. Може він більш боєгузливий, там враховуючи свою історію, але ну з ним не простіше, але зрозуміліше, як з ним поводитися. А з росіянами ну ні. Бо ми ж бачимо, росіяни готувалися майже відкрито до війни, а їм типу не вірили. І коли вони почали масштабну війну, виявилося, що в них
боєприпасів багато, а в НАТО навіть в Америці, в Америці небагато. І зараз це ну трохи налагоджується, але це дуже повільно. Слухай, я про те хочу запитати. Ось ти сказав, трохи доторкнувся до цієї теми. Поразка Росії. Як вона має виглядати в ідеальному вигляді, щоб забезпечити світ від рецидиву і, ну, в першу чергу, ну не знаю, там Україну захистити вже остаточно, щоб наші діти, онуки не мали таких проблем, як ми. Ну, в моєму розумінні, перемога це звичайно повернення територій, всіх наших територій нашої держави станом на 91 рік, як воно затверджено в міжнародній юриспруденції і визнано всіма членами ООН. Але цього буде мало. Нам потрібно буде формувати справді демілітаризовану зону. Я не знаю, якого вона має бути відстані, але вона має бути сформована. Демілітаризована зона між Україною і Росією, як буферний простір. І наша перемога, поразка Кацапів у війні із Україною, вона за будь-яких обставин спричинить всередині смуту, всередині Росії. І нам ось ця буферна зона, демілітаризована зона, буде вкрай необхідна для того, аби утримати хвилю ось цього розвалу, втримати, щоб не допустити на Україну. Щоб не допустити нових чергових походів Муравйова там і всіх інших. Це ми маємо дуже чітко розуміти, усвідомлювати, і нам вкрай необхідно тримати постійно достатньо сильне наше військо. І розуміти, що воювати так чи інакше, чи якісь конфлікти, вони будуть виникати, і нам доведеться ще довгий час. Але в моєму розумінні оця смута, вона якраз і спричинить розвал Росії. І як в свій час губернатор московський, я забув, як його було прізвище, у 1812 році спалив Москву. Так, вони самі спалили, да, вони самі спалили Да. Москву. Да. Так вони її знову ж таки спалять, і я поясню чому. Тут вже треба трохи розумітися в метафізичних процесах. Всі знають, що на території Землі в різних куточках світу є так звані точки сили. Вони як є позитивного прояву, так і негативного. Москва – це точка прояву негативної енергії або сил зла. І ще в 1147 році, коли князь Юрій Довгорукий заснував цю Москву, на місці, де теперішній Кремль стоїть, він побачив, що там стоїть капище, створене місцевим тубільним населенням, капище демону Бафомету. При тому там відбувалися людські жертвоприношення. Він його зруйнував, знищив, заборонив ставити будь-які ідоли цьому Бафомету, але коли він тільки уходив у походи свої, повертався і знову ж на цьому місці стояло капище цьому Бафомету. Зараз на цій території стоїть Кремль. Для езотериків Кремль – це символ огорожі кладовища. Ось вони так прямо говорять, це символ огорожі кладовища. Окрім того, Сталін, коли здох Ленін, він побудував мавзолей Леніну. Цей мавзолей є копія, макет, вірніше, єгипетського храму Сету. Сет – це, ти пам'ятаєш, Бог сил, демон сил зла, власник сил зла. І звідти пішло сатанізм і все таке інше. І от поклоніння цьому храму Сету раніше постійно щорічно відбувалося цілим Совєтським Союзом 7 листопада, а тепер 9 травня. Це накопичення енергії, знову ж таки, енергії для цієї імперії зла. Тому Москва має бути зруйнована. І я думаю, що кацапи її самі зруйнують. Я в цьому впевнений. Ну, принаймні, вони давали такі приклади протягом історичного часу. І, до речі, не один раз. Я згадав, як звали того губернатора, Розумовський його звали.
здається, і він дійсно спалив Москву і спалив разом із пораненими, зі шпиталями, і тощо там французи ще бігали вулицями цього там спаленого міста. І якщо бачили пораненого кацапського солдата чи офіцера, вони їх звозили до єдиного там місця, яке не було спалено. Це Так. вони і там лікували. Це жах, насправді жах. А те, що ти кажеш, я не дуже езотерична людина, насправді. Я так але я уважно слухаю. І до метафізики, нібито я там вставлені не маю, але це ще знаєш на що схоже? На це зікурат, так? Це пірамідальні Так. конструкції. Вони ж завжди як капіще в різних народах, і в народах, нібито взагалі один з одним не пов'язаних. Наприклад, майя, ацтеки. Це ж теж були місця на горі, там відрубали там голови, я перепрошую, там жертви приносили такі, да, і потім скидували. Дійсно, це дуже схоже. Ну це точно. Якась там атмосфера така точно є. І я думаю, що ти маєш рацію, хоча слово рація до езотерики там не дуже. Ти не забувай, що Сталін був учнем духовної семінарії Так. певний час. Мгм. А потім, коли його відправили в заслання в Сибір, це ж якраз початок Першої світової війни, перед Першою світовою війною і Першою світовою війною майже навіть прийняв, він мав спілкування із серйозними езотериками Сибіру. От вони його багато чому навчили, саме в понятті демонізму. Ну, ти знаєш, Тому саме я би не назвав росіян християнами і ніколи не назву. Чому? Тому що в них віра в сатанізм. От вони як поклонялися Бафомету, а тепер поставили собі ось цей макет храма Сета в центрі своєї імперії. Вони як сатаністами були, так і залишилися. І от якщо взяти християнство, ти мусульманин, але все одно розумієшся в цих речах. Якщо взяти християнство, то у всіх світових церквах люди моляться, окрім того, за всіх християн. І тільки кацапи за русський мір. Ну, от якийсь незрозумілий русський мір. Це сатанізм. Ну, я думаю, що так. Ну просто в них зло це культ, правда. Нашкодити комусь це доблесть, там, да, героїзм. Якщо вони комусь шкодять, це і в їхній підсвідомі. Я просто пам'ятаю, що там жив, як вони раділи, коли там газу не вистачало Україні. Вони казали, ми вас там голодом заморім, ми вас там. Ну тобто, навіть діти казали таке. Своїм родичам, які в Україні жили, кажуть: ой, а мені тато сказав, ми вас без газу залишимо, і ви помрете всі. Ха-ха-ха. Ну от ось так вони ставляться. Ну Тобто, так. слухай, ти сказав про те, що нам доведеться мати сильну армію. Ну, фактично, ти натякнув на такий, і не лише ти, просто це в повітрі вже висить. Ізраїльський варіант безпеки. Ну, я не думаю, що він буде ізраїльським до кінця, бо Ізраїль він спирається в основному на гарантії безпеки від Сполучених Штатів, бо на Європу розраховувати тут важкувато. Вона дуже різна. Значить, і Ізраїль не є членом НАТО, а ми маємо стати членом НАТО, але певний перехідний період так буде. Да? І в принципі і зараз так є. У мене сестра живе в Ізраїлі, і коли я кажу, ракету збили, вона бачить фотографії, кажу, ой, як у нас усе. Ну тобто ракетні обстріли, ну і все інше. Це в принципі такий лайфстайл Ізраїлю. Так вони вимушені жити, постійно воювати, велику частину бюджету віддавати на армію. Тощо, а от чи готові ми свідомо працювати? Я думаю про майбутнє, так щоб свідомо сплачувати податки, розуміючи на що ми їх сплачуємо, так і який відсоток, яка частина нашого народу взагалі готова до такого постійного підсвідомого, а точніше свідомого спротиву для того, щоб просто жити на власній землі, триматися за неї. Бо нещодавно ось міністр внутрішніх справ Клименко сказав, не тікнув лише на те, що треба якось там покарати громадян, які нехтують обов'язками щодо України. Ну я ж не прошу нікого там стати героєм там. Але жити в Україні чоловіку призовного року, працювати, допомагати армії в будь-який спосіб, так а не жити в Швейцарії, куди там втекли там в незаконний спосіб і не хочуть повертатися. При тому залишаються громадянами України, отримують там на допомогу від різних країн, як українські біженці, так. Але насправді це ж люди, вони ж зрадили, вони ж втекли. Що з ними робити? Як ти думаєш, це вирішити у справедливий спосіб? Ну, якщо ми подивимося на
систему структурування суспільства, будь-якого суспільства, то ми побачимо, що загальне суспільним життям може перейматися не більше 3% від загального числа суспільства. Всі решта виключно займаються приватними інтересами. От, власне, ці 3% вони і повинні формувати політичну еліту і владу в суспільстві. Далі, це ще було досліджено протягом минулого століття, що в кризові моменти, складні моменти, це як громадянська війна, там, революція, активується не більше 12% від усього суспільства. І так в нас було. От Майдани, згадай, там не більше 12% справді активно приймали, так чи інакше приймали участь у цих всіх процесах. Тому ми тут нічим не відрізняємося від решти народів. Але те, що нам доведеться жити в умовах військового якогось чи напіввійськового стану, про це вже усвідомлення є у більшої частини, значної частини суспільства, і українці до цього готові. Ми від цього нікуди не дінемося, ми це усвідомимо, а зрештою, знову ж тут буде залежати від того, як поведе себе наша влада, наша політична еліта. Якщо вона чітко, конкретно пояснить обставини, а люди ж у нас далеко не дурні, то ті, хто залишився в Україні і хто залишився вірним, а ти ж подивися, яке було від 24 лютого минулого року, яке було колосальне об'єднання всіх, ні не дивились ні на Європу, ні на Америку, ні на що не дивилися, а просто всі об'єдналися в єдиному пориві дати відпорність ворогу, зупинити його і вигнати за територію. І не всі ж там бігли на позиції, на фронти з автоматами в руках, але консолідація, єдність була настільки потужною, той воює, це його забезпечує, значить, всі разом, всі гуртом, а хто злякався, втік, ну що ти робиш? Це їх проблема. От, тому у нас жодного суспільного спротиву поняттям того, що необхідно кормити армію, не буде. Бо ми вже усвідомили дуже добре, що народ, який не хоче кормити свою армію, буде кормити армію чужинця. Оце вже урок ми пройшли, ми дуже чітко усвідомлюємо і знаємо. Тому все буде гаразд. Це не є проблема тепер для нашого суспільства, для наших співвітчизників, бо ми пройшли дуже колосальний і страшний урок. Ну а щодо тих, хто втік, порушив закон, що з ними робити? Повертати, заохочувати їх, лікати, карати, позбавляти громадянства або нічого не робити. Ось ти, як людина в армії, я би їх просто позбавив би громадянства, та й все. Вони вирішили там жити, хай собі живуть. Це їх справа, це їх право. От якщо вони не здатні захищати свою територію, то для чого вони нам тут? Хай будуть там у наймах, працюють. Їх просто потрібно позбавити громадянства, та й все. Ну, в принципі, знаєш, громадянин – це та людина, яка в будь-який спосіб допомагає своїй країні. А якщо вона відокремлює себе свідомо від країни, ну, буде чесним, але ж, це рішення потрібно. Чомусь я думаю, що політики наші, причому жодного я такого голосу чіткого не чув, щоб сказав щось конкретно, якусь пропозицію. Вони, напевно, бояться, що будуть там, непопулярні потім, що на них будуть дивитися як на радикалів, а хочеться подобатися багатьом. Погоджуюсь з тобою, Айдар. В Україні є набагато більша проблема. Це архіважлива проблема, і це проблема номер один, я б сказав, будівництва нашої держави і постійного життя і розвитку. Вона полягає в тому, що при владі на сьогоднішній день, від початку проголошення незалежності до сьогоднішнього дня, при владі не перебуває політична еліта України. Це псевдоеліта, це контреліта, але це не еліта. От, власне, відсутність політичної еліти при владі і змусила українців, щоб відстояти своє право свободи волі, виходити на ось ці майдани. І коли говорять, що майдани програли, то це велика брехня. Ми перемогли. Ми здобули перемогу. Просто в нас не було сформованої політичної еліти, яку би
цей Майдан привів до влади. І тому от зараз ми маємо доволі таки непогану ситуацію з тим, що президент Зеленський виконує обов'язки Верховного головнокомандувача дуже якісно. Я йому аплодую за багато речей. Він проявив і характер, він показав себе як справжній яскравий лідер, але подивись на його команду. Ну, шкода говорити про цих людей, які це політики, які це лідери, які це діячі політичні. Ось в цьому є наша проблема. Тому головне завдання сучасного етапу розвитку України якраз полягає в тому, що народ має народити, сформувати, випустити цю політичну еліту і привести її до влади. Ось з того моменту і почнеться наш розвиток. А тут уже питання до тебе, до таких як ти. Я, наприклад, ось так моя думка така, що я б хотів, щоб наступної політичної еліти, в принципі, щоб не було можливості в людей бути в політиці, якщо ти не брав участь у захисті держави. Я це чітко усвідомлюю, що я хочу, щоб країною керували люди, які пройшли війну в якості бійців, командирів. Ну, такі люди, як ти. Але зараз я в тебе запитаю, ти скажеш, ні, політика – це брудна річ, я туди не піду, ми бійці, там, ну тому ви і потрібні, як бійці, тому що потім суспільство розслабляється, ви в політику не йдете, суспільство там починає мріяти про якісь там нереальні речі, а потім війна, і потім гинуть найкращі. Я думаю, що час настав військовим. Я маю на увазі не професію прямо військовий, да, людям, які встали на захист, разом, ну потім, звісно, після перемоги йти в політику. Інакше все буде повторюватися раз за разом, нічого і висновків не буде. Я з собою цілком і повністю погоджуюся. Якщо ми повернемось до часів феодалізму, то там був побудований справедливий суспільний лад. Воїни управляли державою, воїни це були, власне, інструмент управління державою, а посполиті, селяни, вони просто обробляли землю, платили їм данину, і ці їх захищали. Це був абсолютно справедливий лад. А потім при капіталізмі якраз виробилися ці відносини, що армія не повинна лізти в політику. Угу. І це хибна уява. Чому? Тому що воїн за своїм психологічним переконанням це та людина, яка покладає своє життя на захист власного суспільства. От, власне, із них повинні бути політики, з них повинна формуватися влада. Це моє теж переконання. Ну, слухай, тут дуже проста річ, тут можна багато там сперечатися, а можна просто сказати, що чому постійно повторюються війни? Чому такі рокові помилки вони повторюються? Тому що люди, які ризикують своїм життям і здоров'ям, які готові віддати його за інтерес усього суспільства, вони чомусь не складають, вони не приймають рішень. Тобто рішення приймають ті люди, які за них потім не відповідають. Так я, знаєш, будь-яких рішень може не приймати, а платити за них ти будеш. Да? Так не працює. Треба якусь іншу політичну систему побудовувати. Я не знаю, чи зможемо ми там найближчим часом щось таке побудувати, там загальне, таке, але якось посприяти тому, щоб військові йшли в політику, я б хотів, чесно. Зараз існує дуже багато інститутів, які вивчають форму існування, побудови суспільства, значить, як працюють політичні процеси і так далі, тому подібне. Вони описували багатенно різноманітних книг і виводять свої якісь там схеми формування, існування і життя суспільства. Ось, але все воно абсолютно далеке від простої моделі, яку наші предки арії завжди дотримувалися. Це чотирьохварновий устрій. 4 варни, тобто 4 суспільних прошарки, до яких за природним своїм походженням відноситься кожна людина. Перше – це брахмани або сучасною мовою мудреці.
ці люди ніколи не будуть лізти в політику. Чому? Тому що їх мотивація життя і діяльності полягає в тому, аби здобути колосальні знання, зрозуміти правила і закони буття Всесвіту і жити Всесвітом гармонії. Але вони цікаві для суспільства тим, що вони завжди, якби знаходяться збоку, і збоку бачать, як суспільство живе, і вони, бо всередині не завжди все системи можна все помітити. А от збоку завжди видно, в чому є проблема, де є перспектива, і вони можуть підказувати. Друга варна або такий прошарок це кшатрії, воїни. Сучасною мовою це воїни, державники. Ось вони якраз, їх мотивація, от вони незрозумілих причин, вони чомусь завжди відчувають собі потенції, сили і волю очолити суспільство, повести за собою до якогось розвитку. І ось, власне, брахмани і кшатрії – це і є провідна верства, оці дві варни, це і є провідна верства будь-якої нації, будь-якого суспільства. Коли вони між собою взаємозв'язані, вони тоді і ведуть суспільство до розвитку. Далі йдуть вайші, або сучасною мовою господарники, бізнесмени. Мотивація цих людей – прибуток. Далі йдуть четверта варна – це шудри. Це фахівці тих чи інших напрямків. Їх мотивація просто, якби я маю певні здібності, продати себе чим подорожче, аби знову ж таки забезпечувати себе, свою сім'ю. І що б ми не вигадували, як би ми не формували якісь схеми, але ось ця цей варновий устрій, він є, він існує і нікуди він не дівся. Це природні речі. У нас проблема в Україні в тому, що коли на чолі стоїть провідна верства, сформована із брахманів і кшатрів, тобто мудреців і воїнів державників, тоді суспільство складає таку цілісну піраміду. А в нас ця піраміда перевернута з ніг на голову. Вона управляє якраз вайші і шуди. От і все. Ну, класно все описав. А що робити, скажи? Ну, ми проходимо складний час. Ми проходимо дуже складний час переформатування, перебудови не тільки України, а світу в цілому. Ось і в цьому часі, оцей ось час нас вчить, як потрібно жити. Ми сформуємо потужну політичну силу після перемоги, звичайно. Я зараз з багатьма спілкуюся офіцерами, доволі таки молодими, розумними, здібними офіцерами з різних бригад, з різних підрозділів. Контакти є з багатьма людьми, і ось вони вже задумуються над цим. Так само, як от ми зараз з тобою спілкуємося, так і вони задумуються над тим. А що ж буде після перемоги? Що, ми повернемося в ту Україну, яка була до 24-го? Ні, вона такої вже не буде. Я їм говорю, хлопці, звичайно, що вона вже такою не буде ніколи. І ви над цим навіть не задумуєтесь. Ви думаєте над тим, якою вона має бути. І ось така енергія от роздумів, є певні пропозиції, є певні вже там проекти, де хтось розмальовує в тому в іншому напрямку. Тобто наше суспільне життя, воно переформатується по-любому. І я впевнений, що воно буде на позитив. Слухай, Микола, а ти ж вважаєш себе українським націоналістом, правильно? Звичайно. Націоналізм багато хто, не лише український, трактують по-різному. Я, коли такі спекуляції починаються, я кажу, слухайте, навіть Карл Маркс колись, він не дурна людина був, він писав, що націоналізм пригніченої нації і націоналізм нації, яка нападає, це абсолютно дві різних речі. Так? Тобто російський націоналізм – це націоналізм агресії, вбивств, терору, приниження. Український націоналізм – це націоналізм збереження опіру тощо. Так? Тобто це, скажімо так, реакція організму на втручання, на природне втручання в його діяльність. Який антидот, якщо хочете, там, я не знаю, там, імунітет тощо. А яким має стати український націоналізм в тій Україні, про яку ти мрієш? В яких формах він має відбуватися? Наприклад, щодо мови, я тут такий націоналіст, таких не знайдеш ще серед українців. Просто я розумію, що це отрута, це про запобіжник, який треба, тобто, коли не будуть російськомовні ходити вулицями, коли всі просто стануть україномовними, вплив Росії
Тобто в Росія б і не напала б, вона ж не напала на не нападала на країни, да, де не розуміють російську мову. Це ж така небезпека, яку ми самі собі створили, так? Ну а це лише частина. Яке твоє таке цілісне бачення майбутнього націоналізму і формування української політичної нації? Бо вже ми ніколи не будемо моноетнічними, навіть так на кшталт, припустимо, поляків, так, або там вірмен, або угорців, де майже всі угорці етнічні вірмени або поляки. Да? Ну зараз трохи не так, але в принципі, за принципом так. Ми інші. Ну як нам жити, як нам будувати ту Україну? Будь-яка людська спільнота, людське об'єднання має мету. Держава це теж людська спільнота, це об'єднання людей, і вона так само має мати мету. І у визначенні, як на мене, визначення мети держави дуже просте і складається одне коротке речення. Мета держави це, от мета держави Україна полягає в тому, щоб забезпечити життя, постійний, духовний, культурний і матеріальний розвиток України в цілому, усього суспільства і кожного громадянина. Оце має бути мета. Власне, от в цій формулі визначення поняття українського націоналізму. Другий нюанс. Нація – це спільнота вільних людей. Вільних людей. Не рабів, а саме вільних людей. І вільні люди мають розробляти систему внутрішньосуспільного буття, за якою віддавати право власним авторитетам, авторитетним середовищем своїм людям, владу, керівництво державою, від низів і до самого верху. От, власне, таке об'єднання і є нацією. Нація це не потребує рабства. Нація відкидає рабство як таке, бо це спільнота вільних людей. Як ми це побудуємо? Це дуже складний процес, звичайно. Ну, розумієш, ми живемо тут іще у дуже цікавий історичний період. В грудні 12-го року закінчився один еволюційний цикл нашого світу і розпочався зовсім інший. Науковці його називають квантовий перехід п'ятимірності. От ми жили в чотирьох і живемо в чотирьохмірному світі, і пам'ятаємо три міри цього, довжина, ширина, висота і плюс четверта міра час. Три міри простору і плюс ще одна міра часу. Ми переходимо в п'ятимірний світ. Наш світ розпочав розвиток в п'ятій мірі. І отут є така цікава деталь. Людство, воно має графіку мислення, ми все маємо вкласти якісь певні графіки. Так от, основним символом дуальності світу, в якому ми були, це є китайське оце Ян-Інь. Боротьба і взаємодія протилежностей. Ми переходимо в тріальність буття. До цих от Ян-Інь додається третій чинник, який називається божественна сутність, божественне начало, від якого ми відгородилися, перебуваючи в цьому щільному, дуже щільному матеріальному світі. Так от, символом тріальності буття є наш державний герб, котрий ми, як папуги за карамзіним таким придворним російським істориком, називаємо тризубець або тризуб. А насправді його найбільш поширено, його дуже багато назв цього символу є, але найбільш поширена українська назва – трисуття. І воно розшифрується дуже просто. Де перебуває божественне начало, усяка боротьба протилежностей припиняється, усе наповнюється безумовною любов'ю і встановлюється добро, як гармонія життя усіх форм буття. Усіх форм буття. Не тільки людей, а всіх форм буття. Ось такий світ ми переходимо. І ось тут я завжди дивувався і до цього часу вражений генієм наших попередників, котрі формували в 27-му році, сформували провід українських націоналістів на чолі із Євгеном Коновальцем. І в декалозі, основному документі, ідейному декалозі українського націоналіста, вони приписали теперішню нашу місію
в епіграфи дуже простим реченням. Я дух одвічної стихії, котрий зберіг тебе від татарської потопи і поставив на грані двох світів творити нове життя. Ось ми на грані двох світів. Ми, як авангард людства, котрий переведе світ в майбутнє із символом трисуття, а там кацапня із самим екстремістським символом існування дуальності. Оцей їхній бролер двоголовий, це ж символ прагнення завоювати і світ, і схід, і захід, і запанувати над цим світом. Ось вони прояв вчорашнього, екстремістський дуже прояв вчорашнього, а ми майбутнє. І це наша місія, яку ми виконуємо. І тому просто Україна приречена на розвиток. Це Ну, наша місія. ти сам згадав слово татари, я не тягнув тебе за язик. Я вважаю, що це абсолютно помилкове слово, і це все, знаєш, спекуляції на цій тематиці я не дуже люблю. Погоджуюсь. Да. Тобто якесь уявлення, якісь там татаро-монгольське іго, яке видумав Карамзін. Насправді, ну це довго про це говорити, але це така лікалка, так? Дивися, Айдер, тут треба розрізняти дві речі. Є татарська народність, є ви, є уральські чи казанські татари, як тюркські народи, а є в середньовіччі згадка про існування Тартарії. Да, я про це і кажу, Микола. Це Тобто пекло. тут просто роблять такий коктейль, який вживати не можна, так? Да? Я погоджуюся. І про це треба говорити. Насправді ми кримці. Ну як в Кримли. Україні живуть же не малороси, а українці. І Крим це наша Так. наче батьківщина. Ми кримці, українці, це ж абсолютно нормально. Чому в Україні живуть українці, а в Криму то чи якісь татари незрозумілі, так? Ну це вигадали за нас. Але Ну, Да. Я тут тобі скажу так. Ви маєте зобов'язання, як на мене, ось ви Кремли, ви мусите називати себе так, як ви вважаєте, що це відповідає вашій нації, і сказати всім, що ось так от називають. І Так. все, нема питань. Так, да. І це має бути. Так, да. Ну слухай, колись азербайджанці, я всім нагадую, були бакінськими татарами в Російській імперії, але вони сказали, що вони азербайджанці. І на цьому поставили крапку. І ми поставимо, зрештою, так? Так, звичайно. Ти сказав про символ, про герб України. А як ти собі історично пояснюєш і можеш пояснити нашим глядачам? А я думаю, що це буде цікаво. У нас така філософська розмова виходить. Таку дивну, ну я в лапках беру, схожість. Тамга кримська, тризуб український, і я перепрошую, це стовпи Гедеміна литовські. Це така сама тамга і такий самий тризуб, просто там крути верти. Там, от як ти це пояснюєш? Реальність буття, вона була у всі часи відома людству. І були достатньо серйозні, я би сказав би так, езотеричні гуртки або закриті товариства релігійні, які розумілися в цьому і намагалися досягти у різні часи з цього стану. Воно закодовано десь в нашій генетичній пам'яті. От ти правильно провів аналогію герба вашого, українського, литовського, да. І багато знатних аристократичних родів, вони брали оцю символіку для себе. Правда, знову ж таки, що наше трисуття, що Танга, вони не можуть, цей символ не може мати тільки одного тлумачення. Їх дуже багато є цих тлумачень. Наприклад, той саме трисуття наше є тріада, це езотеричне визначення, і є відповідна езотерична школа, котра досягає певного рівня в цій тріаді. Тобто людина виховується таким чином, що вона перебуває не тільки в нашому фізичному світі, а ще може перебувати у своїй свідомості в паралельних світах, наприклад, астральному, ментальному. І це серйозна психологічна школа і фізична школа виховання. Тому тут є.
Але я кажу, що це реальність буття, вона десь закодована в наших генах. Ми про неї знаємо, усвідомлюємо, якоюсь мірою забули, коли втілилися сюди, але ми до неї йдемо. І ось у тих символах, які були сформовані нашими предками і залишені нам у спадок, це, мабуть, і було визначення нашого шляху буття. У нас дві хвилини залишається. Так швидко пролетів час, якого нібито багато, а насправді ні. Ось що таке нація зараз? Да? Ось ми там слава нації, смерть ворогам. Я абсолютно чітко і свідомо це кажу, але я хочу запитати в тебе: нація, що це зараз? Етнос або що? Бо ну я знав, наприклад, от у мене немає української крові, ну фізично немає, так? І ніколи не буде, вже зрозуміло. Ну, якщо ми можемо там перелити чи там, але не треба зайвих страждань нікому. Нехай всі будуть здорові, не поранені тощо. А я знав людину, яка вважала все життя себе українцем, а виявилося через аналіз крові, що він литовець. Це ну Волинь, наприклад. Я думаю, що якщо там взяти аналіз, тут у нас на телекомпанії здавали люди давно ще, і виявилося, що вони італійці. Ну за походженням там на три чверти. Так що це таке зараз українська нація, український етнос? І на цьому ми закінчимо програму. Нація це політичне об'єднання, але це і вища форма існування будь-якої спільноти. Тому що я ще раз наголошу, нація це об'єднання вільних людей, яке обирає, а вільні люди можуть підпорядковуватися тільки авторитетам. І ось ми до цієї форми нашого буття йдемо. Очевидно, що ритися в генетичних наших коренях абсолютно немає ніякого сенсу, тому що на сьогоднішній день ми не знайдемо жодного якогось етносу, який би був би максимально чистим, без різноманітних домішок, та й цього не потрібно для людства, для розвитку людства. Україна має колосальну перспективу, тому що потрібно розуміти, що означає це слово. Етимологія слова Україна. Корінь «ук» – це знання, звідси наука і неук. Ще таке було українське діалектичне слово «укий», кмітливий, розумний. Корінь «гра» – це божественна сутність, котра перебуває в кожному, в кожній живій істоті. Корінь «гіна» – оце от китайське «ан-гін», древньоукраїнською звучало «ан-гіна». В даній ситуації це людська спільнота. Тому Україна – це людська спільнота, котра володіє божественним знанням і застосовує його. І ось ми нарешті до цього повернулися. Це наша місія, це наша роль. І немає значення українець, татарин чи росіянин, котрий тут народився, живе, але він ментально зовсім інший, ніж ті, що прийшли. Коли тут мій друг, який народився в Білгородській області, але він живе в Києві, я з ним давно вже співпрацюю, і він дзвонить 24 лютого своїй матері та починає йому ввести путінську пропаганду, а він говорить, а це нічого, що, каже, ваші ракети летять і можуть вбити моїх дітей, ваших внуків. Вона знову йому російську пропаганду. А він говорить, все, я витираю ваш телефон, всі забули про мене, ви мені не батьки, я вам не син. Ось таких ситуацій. Тому це політичне об'єднання, і це об'єднання має формувати ту модель суспільного буття, яка забезпечить постійний духовний, культурний і матеріальний розвиток. Це був Микола Карпюк, видатний український сучасний філософ і боєць Збройних сил України. На все добре. Дякую, Микола, за те, що взяв участь. Бережи себе, здоров'я, перемоги. Дякую вам всім. Хай щастить, слава Україні. Дякую. Дивіться АТR далі.